Голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець вітає слухачів курсів з основ програмування для ветеранів антитерористичної операції та російсько-української війни. Для багатьох із них робота у цій сфері може стати актуальною. IT – це така сфера, де, в принципі, можна працювати, не виходячи з дому, просто сидячи за комп'ютером. От, тому ця сфера дуже багатьом військовим може підійти. Богдан Федін, ветеран російсько-української війни, завжди мріяв зайнятися IT-сферою, але не вистачало часу та можливостей. Поранення на фронті все змінило. Після поранення я вже зараз так не зміг повернутися до своєї роботи, то якою працював до поранення, до війни. І зрозумів, що от якраз настав час. Вже що потрібно іти пробувати. Якщо я не спробую, то я ніколи не дізнаюся. Інна Шкляр не хоче залишати професію військової, але сподівається, що курси допоможуть їй саме у військовій сфері. Може, це навчання і подалі мені якось допоможе зробити щось, якесь ноу-хау в військовій сфері. На курс записалися 23 студенти-ветерани. Він триватиме до 4 місяців. Ветерани вивчатимуть основи програмування, після чого їм буде набагато легше вивчити щось більш складніше в IT-сфері.